Теплопостачання у Києві припиниться 6 квітня. Розпорядження про це підписав міський голова Віталій Кличко. А ще через два дні розпочнеться підготовка до наступного опалювального сезону вартістю понад 500 мільйонів гривень. Планують замінити понад 130 кілометрів трубопроводів, децентралізувати малі котельні та модернізувати 120 об'єктів, магістральні та розподільчі мережі. Насамперед оновлення очікують у спальних районах – Троєщині, Оболоні та Борщагівці. Буде застосовуватися для теплоносія труби попередньоізольовані, вони зразу на заводі, гідроізоляція, теплова ізоляція, йде провода аварійної сигналізації, які будуть зразу сигналізувати, якщо є десь протікання чи затікання. Ці трубопроводи до 40 років виробник дає їм гарантію. Їх не треба ложити в залізобетонні конструкції, вони ложаться зразу в землю. Одна бригада з 4 людей за один день може до 400 метрів такого трубопроводу прокласти. Тобто це теплоносій, магістральні трубопроводи – це ПІТ, для гарячої води – це простий пластик, і для опалення, яке йде по розподільчим мережам – це шитий пластик. Слід зазначити, що понад 500 адміністративних будівель та офісних приміщень вже відключилися від тепла, не очікуючи офіційного завершення опалювального сезону. Але для цього необхідна модернізація теплового обладнання, зокрема встановлення індивідуальних лічильників. Це скоротить вартість послуг для споживачів. Оновлене законодавство спонукає самостійно сплачувати встановлення приладів обліку, оскільки теплопостачальна компанія не має на це коштів. Але й тут витрати споживача не закінчаться. В 16-17 роках і 15-му місто спільно з Київенерго тоді ще здійснювало програму тотального забезпечення обліком за кошти як міські, так і за кошти теплопостачальної компанії. Тоді ці кошти вкладалися в тариф. 1 травня по закону про житлово-комунальні послуги вводиться абонентська плата плюс вартість безпосередньо теплової енергії або опалення, і плюс ще витрати на ці лічильники. Тобто дуже багато в цій загальній платіжці буде строчок, які далеко не всім зрозумілі. Наразі місцева влада працює над механізмом скорочення витрат, пов'язаних з приладами обліку. До наступного опалювального сезону залишилося півроку. Мар'яна Бованко, Анатолій Газієв, «Перший діловий».